До речі, наша партійна мережа є яскравий доказ європейських практик, тому що в Європі, навіть в Європарламенті, жінки можуть брати участь в засіданнях разом зі своїми дітьми. І в мій скраї схоже буде аналогічна історія, тому що ось ця маленька громадянка рівного буде дуже часто мати свій голос в міській раді. Ми вводимося всі на Сергія Кондрачука. І кілька слів стосовно нашої програми, будь ласка. Регіональний лідер Юнської екологічної ради знаходиться на сесії районної ради. Тому презентація робить моя, і ми на щодохі на генеральний секретар нашої організації.